Так, ну що, як я й казав, будемо його відпускати, бо він підріс і приніс комусь теж радість, хто його спіймає більшого. Під зими, що дика вода. Краса. Якраз дощик почався і будемо його відпускати. Все, супер. Я думаю, він стартане швидко. Ми його не дуже мучили довго. Перший амур. Краса. Всім дякую.